національна свідомість, вона пройшла через Майдан. Я киянин, і батько мій, і дід, і прадід, і всі. І так стало, що ми більше російськомовна родина. Але от тоді на Майдані буквально все, що стосується всіх самих прекрасних рис Майдану, національна свідомість і гімн, прапор, все, що зв'язано з символікою України, з людяністю, з українцями, а не з хахлами, от настільки вплинуло, що коли мені погано, демось ми на фронті, там, і ти думаєш, за що ми це все? А коли було страшно в окопах, за що ми це все? Все, відповідь, вона отак приходить. А як за що? Чувак, Майдан, ти що, забув? І тут все чотенько по полочкам. Заради дітей, а друге, заради України і українців. Тому що я раптом сильно відчув себе українцем. І все, мені цього отак от просто. Більше нічого не потрібно. Тепер, коли я третій раз в формі, я так завжди, там, шутка в мене така є. В 14-му році я був добровольцем, інструктором тактичної медицини, потім в 16-му я в формі погоні капітана, тепер я майор. Тепер я в формі, і я в перший, 14-й по 16-й рік, бачив дуже багато загиблих. Але мене вже так вони, не то що так. Там інші умови, розумієте, там війна. А коли на Майдані ти бачиш людей, які, починаючи з 18-го числа, я вже мовчу про 20-те і 19-те число, люди гинуть, цивільні люди в центрі мого міста, або це столиця України, просто так. Отак от просто можна відібрати у життя у людей, які, вони скандують, у них є своя свідомість, якісь бачення політичні, які розносять. Отак от просто можна взяти і відстрілювати. Я називаю це 18-й, 19-й, не так, 20-те число, відстріл. Всіх там розстріл, я відстріл. От в мене таке слово. І я з ним живу вже. Ми витягнули одної з небесних сотні людину. І я цю людину завів в гостиницю. Ми прямо з брусчатки його забрали. І він був ходячий, як ми кажемо. Да. Тобто він ходячий, і у нього було кульове поранення в грудну клітину. А вже були перші 5 загиблих. І ми носимо людей, ліземо під ці кулі, витаскуємо окривавлені трупи людей, поранених. І я вертаюсь і питаю медиків, а де отут мій дядько? Дядько такий кремезний. А де дядько? Каже, дядько там під простиню. Я говорю, як під простиню? Отак, у нього було кульове поранення. Він ходив, дихав, але це називається пневмоторакс. А в нього був гемопневмоторакс. І я відчув, що в мене просто на той час не вистачало ні знань, ні сили розпізнати це. А він міг би жити, якщо б вчасно, правильно, в одному місці було більше професіоналів. І я тоді сказав таку фразу: більше ніхто на моїх руках не помре, якщо це буде можливо, залежить від мене. Отак буквально. Так воно і було. І гинули, але я там нічого не міг зробити. І це був прям фронт, взагалі, отак от Луганськ. Сильно вразили від того, що я був поруч. Ми ризикували життям, ми його витягнули. Поруч гинули люди, ми це бачили. Ми бачили, як поранили одного з наших друзів. А він був в формі Червоного Хреста. Снайпер його, коли він витягував одного із самих зі Небесної Сотні, його поранили в ногу. І ми розуміли, що ми ризикуємо життям не менше, а можливо навіть більше, тому що ми в червоних куртках з хрестиками, і вони почали на нас полювати. Але більше мене вразило те, що в мене було недостатньо знань. Недостатньо знань, щоб бути максимально корисним. І це, до речі, вже гасло моєго життя. Більше знань, і тих, якщо маю, якщо не маю, отримати, для того, щоб бути максимально корисним.